Вітаю! Боротьба із заметіллю. Як долають наслідки негоди на міських та дорогах державного значення області? Антипожежний рейд. Рятувальники перевірили заклади для літніх людей, аби попередити лихо. Пам'ять про тих, хто віддав найцінніше за наш з вами мир. У Хмельницькому запрацював музей російсько-української війни. Про це і не тільки почуйте просто зараз в ефірі Першого Подільського. Розпочинаємо! Міністерство охорони здоров'я очікує цього тижня отримати перші заявки на реєстрацію вакцини від COVID-19 в Україні. За попередньою інформацією, державне добро для екстреного медичного застосування видаватимуть виробникам терміном на 1 рік із можливістю продовження ще на такий самий термін. Під час цього періоду виробники будуть зобов'язані надавати додаткові матеріали щодо ефективності, якості та безпеки ліків. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Ігор Іващенко та розповів, як саме відбуватиметься реєстрація вакцини в нашій державі. За такою процедурою виробники та представники виробників, в тому числі лікарських засобів і вакцин, звертаються до компетентних регуляторних органів країн із заявками щодо отримання дозволу на екстрене медичне використання. Разом із заявкою вони подають матеріали щодо вивчення якості, ефективності та безпеки застосування таких лікарських засобів та вакцин. Компетентні органи країн за результатами опрацювання запитів, а також встановлення відповідності законодавчим критеріям їх виконання, а також аналізу сукупності усіх наукових доказів, приймають рішення про надання такого дозволу та про застосування даних лікарських засобів. В Україні порядок державної реєстрації лікарських засобів для екстреного медичного застосування під зобов'язання буде також здійснюватись на основі експертної оцінки співвідношення користь-ризик, а також проведення аналізу матеріалів на їх автентичність. Україну, зокрема і Хмельниччину, засипає снігом. Ще зночі комунальники обласного центру та автодорівці активно взялися за розчистку шляхів і в місті, і трас державного значення. Чи вдало та як ефективно долали наслідки рясного снігопаду – дивіться. Приборкати хуртовину. Для розчистки снігу в області на автодорогах державного значення задіяли чималу кількість техніки та працівників. Станом на 8 годину ранку сьогоднішнього дня, 8.02, всього задіяно в механізмі для ліквідації наслідків негоди 162 одиниці. 208 чоловік, в тому числі 151 робочий і 57 – це чергові. Лише до полудня автодорівці використали майже 2000 тонн протиожилетної суміші. Протягом доби мусять працювати в усіх напрямках, а це 2100 кілометрів. У кожної бригади своя чітко визначена ділянка. За минулу добу було задіяно 10 одиниць техніки. Обслуговуємо ми 44 кілометри, починаючи від міста Хмельницького і до границі до Яновецького району. Сніг засипав не лише обласні шляхи, але й міські дороги та тротуари. На одному з центральних мостів у Хмельницькому ми зустріли і комунальника, який вийшов на роботу ще на світанку та працює без спецтехніки, лише власними руками. З сьомої години ось ця розв'язка моя і туди, тротуар. З сьомої години і отак весь день. Сипе, а ми працюємо. В середньому кожна бригада, тут от у нас виходить 5 бригад. В середньому чоловік 15, ну в мене тут 5, а так по городі чоловік 15. Однак у такий снігопад без діла не стояла і комунальна техніка. До слова, її маршрути може відстежувати будь-який хмельничанин на спеціальній мапі. Фактично у нас сьогодні вночі працювало 12 піскорозкидачів з отвалами по розчистці доріг, 3 150-х, Т-150-х трактори з отвалами і 2 грейдера. У нас зупинки немає. У нас, якщо машини сюди доходять, приходять, вони дозаправляються, дозавантажуються і виходять знову. Загалом вже з вчорашнього вечора насипало більше 10 сантиметрів снігу. Він продовжує йти. Продовжують працювати і всі відповідні служби. Краян же просять не паркувати автівки на узбіччях, аби не заважала техніці, та постаратися не виїжджати взагалі.
І на найближчі дні синоптики прогнозують мороз, сніг, хуртовини, поривчастий вітер та ожеледицю. Комунальні служби працюють у посиленому режимі, проте подекуди опади беруть гору. Як хмельничани, попри замети, діставалися на роботу чи навчання, і чи задоволені стараннями комунальників – дивіться. Чи складно було сьогодні через негоду дістатися на роботу, і чи задоволені тим, як працюють комунальні служби? Справа в тому, що я живу в центрі і працюю в центрі, тому для мене якби це не актуальне питання. В принципі, пішки ходити зручно. Мені здається, зроблено те, що могли, те зробили, в принципі, достатньо. А комунальні служби не дуже задоволені. Зранку доїхали, трошки пробка була в центрі. А так ніби почали розчищати. І зранку мама казала, що їздило багато тракторів, розчищали дороги. Та двори чистяться, так. Двори. На Зарічанській двори трактор чистить двори, почищено, все хорошо. Дорога не слизька? Ну, в сугроби. Ну як, слизенько, звісно. Кавою треба посипати, як у Львові. Супер, має бути зима, має бути сніг. Це все має бути. А на рахунок розчищення доріг? По центру дороги розчищені, за центр я ще сьогодні не виїжджав. Достатися було складно, звісно, але в принципі машини їздили, чистили. Тобто ми живемо там далеко, аж як на Лісовій Грінівці, навіть там була почищена дорога. Вже зранку, чуть-чуть почищена, скажімо так, чуть-чуть, не повністю. Слизько і особливо важко, я думаю, для мамочок, які гуляють з дітьми, тому що для них це взагалі погода нереальна. Дорогі нормальні. Тротуари не слизькі? Ні, ну трошки слизькі, не що це все. Чого страшного? Нормально. Ну мені завжди складно, бо ми живемо на Дубово і у нас там завжди проблема з транспортом. Значить, тролейбус треба його годину чекати, то вони в обід собі влаштовують, два зразу підряд не їздять. Тому в нас там такий район, що достатньо важко. А так, в принципі, задоволені, тому що все чисто в городі, можна пройтися пішки. Через погодні умови, чи складно було дістатися сьогодні на роботу і чи задоволені тим, як працюють комунальні служби? Ну, як вам сказати, я зараз в декретній відпустці, але в справах приїхали в центр міста. В принципі, ми їхали десь о 12-й годині дня, то проблем не було ніяких з доїздом. На рахунок тротуарів, чи не слизько? Ну, поки що не слизько, але місцями ми живемо на Кінцевій Озерній, то буває дуже слизько, у нас такі пагорби. І як вчасно не посиплять пісочком чи солью, то просто нереально вийти з дому. І з початком лютого рятувальники Хмельниччини інспектують заклади соціальної сфери для людей похилого віку та інвалідів. Пов'язано це з пожежею у Харкові, яка сталася у двоповерховій будівлі будинку престарілих. Тоді 15 людей загинули, ще 5 госпіталізували з опіками. Вихідними інспекторський склад з правоохоронцями обласного центру перевірили 3 приватні заклади. Що виявили – дивіться у сюжеті. Рятувальники Хмельниччини позапланово перевірили 3 заклади соціальної сфери для людей похилого віку та з інвалідністю. Усі об'єкти – приватні. Власники запевняють, наразі у таких організаціях є необхідність. І до перевірок ставляться спокійно. Така услуга, вона повинна бути в нашій країні. Я вважаю, що її потрібно розвивати, датувати, допомагати усовершенствувати. Тобто, і, відповідно, перевіряти, щоб були надлежащим образом все оформлено, зроблено. Будемо устраняти, я розумію, що є над чим працювати. Тобто, тим більше ми тільки-тільки тут запустилися. Під час рейду особливу увагу звернули на стан первинних засобів пожежогасіння та електромережі, комплектацію пожежних щитів інвентарем, забезпеченість об'єктів протипожежним водопостачанням. Після інструктували мешканців та персонал правилами пожежної безпеки та порядку дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Виявлено ряд недоліків, таких як відсутність системи пожежної сигналізації та системи керування евакуюванням людей, відсутність первинних засобів пожежогасіння, непроведення протипожежних інструктажів з працівниками, які постійно знаходяться в даних закладах, відсутність проведення вогнезахисного обробляння дерев'яних конструкцій і, саме головне, це відсутність других евакуаційних шляхів. За результатами перевірок, фахівці служби порятунку склали акти з наявними недоліками та встановили термін для їх повного усунення. Аналогічні інспекції триватимуть до кінця квітня поточного року. Важкі волейбольні протистояння цими вихідними спіткали гравців городоцької команди «Епіцентр Подоляни». Одну гру програли, в іншій вибороли перемогу. За перебігом подій на майданчику стежили наші журналісти.
Знову волейбольне протистояння на львівській арені. Цими вихідними чекало на наших городоцьких спортсменів. У першому двобої епіцентр Подоляни зійшовся з Барком Кажанами. Та не склалося. З рахунком 0-3 поступилися супернику лідерством у турнірній таблиці. Удалась гра, цікава була, дуже така динамічна, і хороші защити, хороші блоки. І я думаю, що зрителям теж було чого побачити, да, що йде така тактична боротьба, і силова, і технічна. Так що во всіх елементах було що побачити. Першу партію психологічно віддали, десь не дограли свої м'ячі, десь трішки нам не вистачило. Другу партію психологічно не могли зібратися, і друга партія була програна також, як і перша. І ну, третю вже ціплялися, тренер зробив заміни кардинальні такі, і трішки нам теж було виходило, і також і команда суперниця нас доганяла і теж зробила свої заміни, тактичні ходи. Ну і, на жаль, ми поступилися у цій грі, але ми продовжуємо далі похід за найвищими нагородами у суперлізі. А у другий день у напруженому принциповому протистоянні став виграшним. Перемога над амбітним покуттям Прибилів, який веде відчайдушну боротьбу за потрапляння в топ-6 і відповідно до серії плей-офф з рахунком 3-0 на користь городоцьких волейболістів. Вже зовсім скоро, 12 та 13 лютого у Житомирі, на епіцентр Подоляни очікують матчі заключного туру першого етапу чемпіонату Суперліги. Їхніми суперниками стануть місцеві міцні горішки, житичі ПНУ та ще один претендент на потрапляння до топ-6 – чернігівський бурівісник ШВСМ. У Хмельницькому об'єднаному міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки минулого місяця стартувала приписна кампанія до призовної молоді, яка триватиме до кінця березня. Скільки таких юнаків налічується цього року у місті та які особливості процесу – про це у сюжеті. Аби визначити рівень придатності до проходження військової служби, ступінь фізичної та освітньої підготовки відповідно до українського законодавства, по всій державі, зокрема і в обласному центрі, триває приписка юнаків до призовних дільниць. Відповідно закону України про військовий обов'язок, військову службу, до призовної дільниці приписуються українці чоловічої статі, яким в рік приписки виповнено 17 років. Станом на сьогодні в нас до призовної дільниці підлягає 1771 чоловік до приписки. Під час цього етапу кожен юнак проходить медичні обстеження загалом у 9 спеціалістів. Це починаючи стоматолог, лор, окуліст, офтальмолог, травматолог, хірург, невропатолог, психіатр, дерматолог і терапевт, звичайно. Первинна постановка на військовий облік і внесення коректив, щоб порахувати, скільки їх є практично в майбутньому придатних. За словами медичних фахівців, серед найпоширеніших проблем зі здоров'ям залишаються сколіоз, плоскостопість та серцеві вади. Серед допризовників у черзі і ліцеїсти з Кам'янець-Подільського вишу з посиленою військово-фізичною підготовкою. Юнаки діляться планами на майбутнє. Планую поступати в академію СБУ в місті Києві на факультет тактики спеціальної. Мій батько працює саме в СБУ, тому я знаю, що це таке і планую туди. Планую поступати в академію сухопутних військову академію сухопутних військ міста Одеса на факультет підготовки, на факультет розвідки. Тому саме бажаю захищати свою країну від агресора. Поступаю я в МВС у Львів на правоохоронну діяльність. Ну, подобається ця сфера. Після проходження цього етапу допризовники отримують приписне посвідчення, що є необхідним при реєстрації місця проживання та, зокрема, при поданні документів до вишів. У костелі парафії Христа Царя Всесвіту, що у Хмельницькому, відкрили музей російсько-української війни. Усі його експонати привезені капеланом, настоятелем парафії Миколою Лучинським із його поїздок на фронт. Розірвані снаряди, предмети армійського побуту, прапори та багато світлин, на яких захисники України. Чимало із них уже не з нами. Своїми емоціями від побаченого ділиться моя колега Наталія Фурман. Як граніт, прийом.
Вони захищають наш спокій та за це жертвують найціннішим. А наш обов'язок – берегти пам'ять про їх подвиг. Перший на Хмельниччині музей російсько-української війни відкрили днями у костелі парафії Христа Царя Всесвіту. Ідея зародилася у настоятеля Миколи Лучинського. Власне, і експонати до музею привозив сам із зони бойових дій. Зродилася така ідея, щоб створити такий музей, який став би поштовхом перше для виховання патріотизму в молодому поколінні, оскільки хочемо в цьому музеї проводити уроки мужності для дітей, підлітків, а також залучити учасників бойових дій, для того, щоб вони були задіяні тут, могли проводити екскурсії, могли також знайти для себе тут місце і допомагати один одному в теперішній час. Музей складається із двох кімнат. В одній волонтери зібрали все, що принесла війна. Друга ж відтворює сам бліндаж, де максимально показано, як живуть захисники на передовій. Бачимо там нари, на яких сплять, так само стіл. Бачимо, біля ліжка солдата є дитячі малюнки. Це так, як оригінально є в позиції бійця, це є бліндаж. І прапори всі України, і добровольчі прапори всі. І бачимо, там жилет є. Це жилет з Донецького аеропорту, там на ньому є ще та кров, яка, власне, це є оригінальний жилет, їх було три. Є буржуйка, котра є привезена з Широкино, дали її морська піхота. Найціннішим вважає настоятель стіну з розп'яттям Ісуса Христа, під яким розміщено світлини загиблих хлопців. Такою є ціна нашого миру. Ще одним атрибутом є карти, де розграфлено хід бойових дій від початку війни і до сьогодні. У цьому музеї ми можемо побачити ті речі, які нам свідчать про саме перебування наших захисників нашої вітчизни на сході нашої держави. І війна, на жаль, триває на сході по нинішній день. І ці світлини, цей музей свідчить власне про саме життя і про той побут, який панує власне на сході нашої держави. Головне завдання музею – зберегти пам'ять про тих, хто поліг за цілісність батьківщини. Привити молодому поколінню відчуття патріотизму та наголосити – війна триває. Тож нашим захисникам небияк потрібна віра і підтримка. Подвиг цих людей неоціненний. Доки ми пам'ятаємо, вони мають сили боротися. Таким цей день бачили наші журналісти. Залишайтеся на Першому Подільському. До нових зустрічей в ефірі.